якщо порівнювати таку будівлю, наприклад, з тюрмою Налонського, то тюрма Налонського навіть не стоїть близько. Учасник Революції Гідності Микола Бондар розповідає студента вишів Донеччини про жахливу історію цієї будівлі. Розпочалася вона ще у 1892 році. За цей час в цих підвалах були закатовані тисячі людей. У 2014-му тут проводили допити на законні збройні формування. Якщо от музична школа, яка не могла заглушити інструментами крики тих, кого тут катували, то відповідно в міськвиконкомі їх мали би чути. І коли говорять, що там ніхто не знає, що там було, то повірте, знають. Саме тут утримували дисидентів Миколу Руденка та Олексу Тихого під час суду на початку липня 1977 року. В 2014 році тут облаштували комендатуру. Нині на цьому місці музей спротиву українського Донбасу окупаційним режимам під назвою «Дружківська катівня». Деякі були в такому стані, що вони, коли приходили до тями, вони починали відмічати для себе, щоб розуміти, скільки діб вони перебувають у цих умовах. Студенти Миколу Бондара слухають уважно, розглядають обшарпані стіни, намагаючись прочитати написи. Деякі настільки давні, що розібрати майже неможливо. У камерах і досі можна побачити особисті речі полонених. На підлозі старі матраци залишилися тут ще з 14-го року. Дуже здивував мене стан, у якому це все збереглося. І як дуже стара будівля. Нині ж активісти працюють над тим, аби будівля отримала статус національного музею. Окрему увагу приділили і новому проєкту «Пантеон героїв Донеччини», який реалізують спільно з Донецькою облдержадміністрацією. Це своєрідний інтерактивний простір, де охочі за допомогою QR-кодів можуть дізнатися більше про героїв Небесної Сотні, народжених на Донеччині.